Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Цієї доби працівники швидкої 456 разів виїжджали на виклики по області і 153 рази по місту. За ніч сталося 12 випадків побиття. Також люди викликали медиків через судоми і кровотечі. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, ця доба була напруженою. Загалом за ніч по місту госпіталізували 22 особи. Сьогодні вночі близько 5 ранку поблизу села Колодне Збараського району на трасі Тернопіль-Кременець трапилось ДТП за участі двох легковиків. Зіткнулися автомобілі марки Volkswagen та Opel. Внаслідок автопригоди двох водіїв із травмами доправили до Збараської районної лікарні. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. Також вчора ввечері близько 9 години у Тернополі водій автомобіля марки «Ауді» на нерегульованому переході наїхав на пішохода. Про це нам повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За її словами, пішохода, яким виявився 37-річний чоловік із закритою черепно-мозковою травмою, доправили до лікарні. День діалогу із владою сьогодні розпочнеться у Тернополі в Українському домі «Перемога». Захід організовує Асоціація міст України, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. На заході очікують близько 400 учасників, серед яких перші особи держави, голови громад, членів Асоціації міст України, народні депутати, міністри, представники урядових структур і парламенту. Цьогорічний день діалогу присвятять обговоренню результатів і викликів реформи місцевого самоврядування, бюджетного забезпечення територіальних громад, законодавчого забезпечення житлово-комунального господарства та містобудування. Захід триватиме 2 дні в Українському домі «Перемога». У зв'язку із цим рух автотранспорту у центральній частині міста буде обмежено, повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. У Зарваниці завершилась 10-та ювілейна всеукраїнська проща військовослужбовців та їхніх родин. За словами заступника керівника Департаменту військового капеланства Української греко-католицької церкви отця Любомира Яворського, паломництво відвідали більше 3 тисяч військових. Другий день прощі розпочався з архієрейської божественної літургії «Вдячність за дар віри». Зазначу, тема цьогорічного паломництва військовослужбовців «Дякую Богу, якому служу». Впродовж 22-23 вересня військові разом із сім'ями дякували Богу за 5 дарів. У Центрі науки Тернополя відбулись аматорські змагання по швидкісному складанню кубика Рубіка. Участь у них взяли 43 спортсмени, які на швидкість складали кубик Рубіка – головоломку, яку винайшов у 1974 році угорський винахідник Ерне Рубік. Цього разу змагання відбувались у 2 дисциплінах – 3 на 3 і 4 на 4. Як відбувались змагання і хто переміг? Далі у сюжеті. Учасники змагань реєструються. Перед стартом змагань зі спідкубінгу розминається на дзеркальному кубику тернополянка Анастасія Ковальчук, яка вже 5 років займається цим спортом. У кожного учасника є 15 секунд, щоб вивчити комбінацію кубика Рубіка перед тим, як почати його складати. Ми беремо правила міжнародної класифікації, це є World Cube Association, тільки ми їх трошки спростили. Наприклад, на тих правилах, на міжнародних змаганнях, в учасників є 5 спроб. Ми зробили 3 спроби для оптимізації часу. Загалом починається все так. Учасник сідає, перед ним ставлять скрамбл. Скрамбл – це є ніби замішаний кубик, але в спеціальній коробці, щоб ніхто до цього не міг бачити, як він замішаний. Далі суддя, тобто я питаю, чи він готовий збирати кубик. Якщо він готовий, ми піднімаємо коробку. Він має 15 секунд для того, щоб ознайомитись з кубиком. Далі він кладає його на спеціальний мат і ставив руки на спеціальний таймер. Далі я в нього питаю, чи він готовий, чи ні. Якщо позитивна відповідь, то він руки підіймає і починає складати кубик. Як тільки склав кубик, він зупиняє час, кладучи руки на таймер. Якщо в нього було все добре, то зараховується час, який вказаний на таймері. Якщо кубик був недоскладений, то робиться штраф 2 секунди. Цей вид спорту він є досить молодий. Він був заснований лише в 76-му році з винайденням цієї головоломки. І в Україні він майже не розвинутий. Тому ми вирішили його розвивати, заохочувати дітей в ньому розвиватися, брати участь не тільки в обласних змаганнях, а все українських, навіть міжнародних. Показати дійсно класні рекорди. Ти готова? Так.
18-річна учасниця змагань Анастасія Ковальчук склала кубик Рубіка за 21 секунду 22 мілісекунди. 3-3 він легший через те, що там не треба центрів складати, і там ребра вже є складені. А в 4-4 більших кубиках треба центри скласти, ребра, а потім вже основний етап. В руках у 10-річного Владислава Деньки кубик Рубіка 3-3. Хлопець мав 3 спроби. Його найкращий час – 1:03. Цей вид спорту, тому що колись я дуже хотів скласти кубик Рубік, але мені ніколи не вийшло. Потім мене друг чуть-чуть навчив складати, далі я подивився ютубі, як це зробити, і подумав, чому б не складати його швидше, і швидше, і швидше. Далі я почав займатися, потім пішов в табір по цьому, і так я дійшов до результату 1:52. І до новин спорту. У домашньому поєдинку футбольний клуб «Нива» Тернопіль поступився Вінницькій «Ниві» з рахунком 0-1, повідомив прес-секретар футбольного клубу «Нива» Тернопіль Андрій Тихий. Зазначу, наступний поєдинок футбольний клуб «Нива» Тернопіль зіграє на виїзді з Чернівецькою Буковиною. Матч запланували на 30 вересня, каже Андрій Тихий. І на цьому мить у мене все. Зі свіжим інформаційним випуском чекатиму вас тут о 8:30. Побачимось.